Історичний Київ продовжують руйнувати. Цього разу від рук ділків постраждали будинки номер 120Б і 120В на вулиці Жилянській. На місці знищеної пам'ятки культурного значення вирили котлован і розпочали роботи. Через це навколишні споруди тріщать та хиляться. І я вам нагадаю, вже зруйнована днями ще одна столітня будівля на вулиці Саксаганського, де Михайло Грушевський жив із матір'ю та сестрою. Тепер там має постати шестиповерхівка з оглядовим майданчиком. Старий особняк нищили, вивісивши цинічну табличку із написом «Реконструкція». Та вже раптово знесли будинки і на Жилянській, де щодня вирують пристрасті. Нині знову у присутності міліціонерів та голови міської адміністрації. Пристрасті навколо скандального будівництва не стихають ані на день. На вулиці Жилянській у центрі Києва в супроводі молодиків знесли будинок номер 120В. Кілька тижнів тому доруйнували історичну будівлю номер 120Б. Вирили котлован і розпочали роботи, через що сусідні помешкання тріщать і хиляться. Місцеві жителі налякані. К нам ніхто не приходив, з нами не розмовляв, квартири не застраховувались. Я боюсь, що я стою літні перед зимою, окажусь на вулиці. Розпочалися масштабні будівельні роботи. Я говорю, що ніхто нам нічого не пояснює. Вчора було вивезено 5 самосвалів, а то й більше землі. Люди бояться, що на місці знищених пам'яток виросте такий же хмарочос, який в експлуатацію чомусь здавав Пирятинський суд Полтавської області, дивується голова Київської держадміністрації Олександр Попов. Що робитимуть з висоткою, де вже продають квартири, поки невідомо. Та забудовника покарають, а котлован закидають, заявив посадовець. В течение 3 днів ми це засипаємо. Обіцяю, що ми розберемося, і ті, хто в цьому наглом поступки виноват, вони обов'язково понесуть за це відповідальність. Тим часом забудовник надав міліції дозвільну документацію на будівництво. Нині її перевіряють і вже відкрили 2 кримінальних провадження – за пошкодження майна та самовільне захоплення земельної ділянки. Забудовник надав нам дозвільні документи на проведення будівництва. Ми будемо перевіряти законності видачі даних дозволів. Тобто ми вже направили відповідні запити. А в інспекції будівельно-архітектурного контролю заявляють, жодних дозволів на будівництво на Жилянській не давали. По Жилянській 120Б дійсно інспекція Государственного архітектурно-строительного контролю ніяких розрішень не видавала. Застройщик нам не з'явився, з нами на контакт не пішли на стройки. Віталій Захаров, Олександр Терновий, «Факти ICTV».